Один старт, понад 20 ігор, волейбольні майданчики, що у парку імені Івана Франка приймали міжнародні змагання. З-поміж учасників – представники з Польщі, Болгарії, Молдови та Латвії. Усього 12 команд. Наш обласний центр представляла ВК «Хмельничанка». Змагаються 7 чоловічих команд і 5 жіночих. В першу чергу це волейбол. Всі отримують задоволення від цієї гри, насолоджуються. Хмельницькі змагання приймає вже вчетверте, і вчетверте до стартів долучаються гравчині з латвійського волейбольного клубу. Два роки назад, коли ми приїжджали сюди, була дуже тяжка гра. Ми проігрували дуже багато. І тут молода наша зі збірної Латвії спіла таку пісню. Я не здамся без бою. І от тепер кожен раз, коли ми приїжджаємо сюди, всі просять, щоб ми це спіли. Ну, це як клич, мабуть, да? От, ну, це здорово. Це сплачує. Жіночі команди грали по колу, а от чоловічі, зважаючи на їх кількість, спершу змагалися у своїх групах. Ми граємо з трьох партій, до двох перемог. І от у нас вже дві ігри, які закінчилися 2-1, такі, так що бачимо, запеклі ігри йдуть. З польського міста Остролека до нашого обласного центру приїхали 7 гравців. Спортсмени зізнаються, на першому місці для них стоять не нагороди. Прекрасна атмосфера, прекрасні люди, але ми приїжджаємо, тому що прекрасний турнір. Минулоріч через карантинні обмеження змагання поставили на паузу. Відтак, нагородна атрибутика із гравіюванням 2020 року перейшла у 2021. Ми збудували саме ці спортивні майданчики для вуличного волейболу. І від того, коли вже четвертий турнір в місті відбувається, доволі класний, хороший за рівнем, хороший за складом, міжнародний турнір, який викликає, скажімо так, я думаю, що заздрочів багатьох, навіть і молодих людей, і молодих організаторів. Тому що це класний турнір, і це приклад до того, як те, незважаючи скільки тобі років, ти маєш отримувати задоволення на спортивних майданчиках. Цьогорічними переможцями серед чоловічих команд у віковій категорії 50+ стали волейболісти з Чернівців, срібною – збірна з Молдови та Києва, треті – також представники з Буковини. А от серед жіночих команд 40+ вчетверте підтвердили статус переможниць гравчині ВК «Хмельничанка». Другі на призовому п'єдесталі – волейболістки зі столиці, бронза у латвійок.